У Мукачеві в житловому будинку по вулиці Університетська горів балкон. На щастя, обійшлося без жертв. Мешканка квартири каже, тільки завдяки сусідам, котрі викликали пожежників, помешкання не згоріло повністю. Згорів, все мичуть. Я не раз тут, але все город, я йду собираю. Тут багато наклали всіх. Училище, квартиранти, мусорять, як квітки, так квітки всяду. Мали збірка щось кинути, бо подивіться, видите, все туди. А там була як занавіска, вона мілася занавіска. А тут був балкон закладений таким цвітним шифером. Ну, занавіска міла, шифер пішов і порив, бо то так резко, що взагалі резко. Пожежники приїхали швидко і вчасно ліквідували загоряння.